Ну, мене звати Михайло, сам родом з Волині. Мій товариш Назар. Хочемо передати привіт батькам, жінці своїй, синові Борисові. Хай чекають мене живим, здоровим вдома. Хочу передати привіт своїй донечці, Софійці, батькам, всім близьким. Скоро будемо. Кем? Говори. Капітан Петрів. Пост Станіслав. В першу чергу хочу подякувати населенню, яке нас підтримує, не забуває. Ми теж постараємося їхню довіру виконати і достойно отримати перемогу. Бажаємо всім щастя, здоров'я в наступаючому новому році. Дякувати, що нас не забуваєте. Хочу передати вітання своїй сім'ї, жінки, матері, дітям, всім, хто мене знає, хто не знає, скоро познайомиться. Хочу передати вітання також хлопцям, які закосили від армії, яких прячуть, ховаються за жінкою, за дітьми, за мамою. За спалками. Привіт, ребята. Саме головне, щоб всі ребята, які тут знаходяться, щоб вони були на Новий год своїми жінами, сім'ями, дітьми, матерями. От це саме головне. Привіт жені, Нелі і своїм дітям. Скоро будемо. Ми від щирого серця напередодні Нового року вітаємо вас з наступаючим Новим роком. Бажаємо вам, в першу чергу, мирного неба і спокою. Так, нам сьогодні прийдеться Новий рік зустрічати на передових рубежах, але ми на це не в обіді. Ми ще з більшим натхненням будемо стояти тут, на захисті вас, щоб ви, ті, які сьогодні не тут, змогли спокійно і як можна раніше зустріти, в тому числі і за нас, Новий рік. З зони бойових дій, з зони АТО, хочу передати привіт всій Одещині, своєму рідному Котловську, своїм друзям, які лишилися там, які за мене переживають, турбуються. Місто Одесі хочу передати привіт, моїм любим волонтерам хочу передати привіт. Ми тут, ви там, робимо одну справу. Я люблю вас. Я передаю привіт своїй альма-матер Академії сухопутних військ, яка зробила з мене справжнього чоловіка. Мене звати Валера, я з міста Бровари. Хочу передати привіт матері, отцу, брату, Тетяні Вікторовні, дітям Аврорі і Каріму. Пожелати їм в наступному році крепкого здоров'я, міра над головою. І пусть вони уверенно знають, що поки ми тут, враг не переступить черту. Надіюсь на те, що мир наступить в следующем году. Налево уходим. Хочу передати привіт тож родичам, дитині, жінці, матері, рідним, родним. Всім, хто мене знає, Житомиру, взагалі Україні. Хочу сказати, щоб вони не побачили того, що ми бачили. Щоб в новому році все закінчилось, і щоб всі наші хлопці, що тут, повернулися назад живими. Мене звати Антон, я знаходжусь в зоні АТО, село Чернухіно. Я хочу передати привіт своїм близьким, мамі, папі і своїй дівчині. Хочу побажати, щоб настав мир, щоб закінчилася ця війна, і щоб все було гаразд. Я звуть Микола, родом з Хмельниччини. Хочу передати привіт. Ми всі в Хмельниччині, також рідному селі, знайомим, близьким. Ну, думаємо, буде перемога за нами, так що не переживайте. Свята от будемо, Новий рік відсвяткуємо, і все буде добре. На Новий рік, думаємо, буде святковий стіл. Ну, напевно, не такий, як вдома. Ну, без спиртного, але будемо старатися, щоб було все найкраще на столі. Хочу побажати, щоб вони провели Новий рік в теплій, приємній атмосфері,
що життя почало покращуватися, нова годилася. Це для жителів Донбасу. От. Не знаю, щоб вони поняли, що я у Львові не їм дітей. Передаю вітання своїм близьким, рідним, дружині, батькам з Херсонської області, дружині з Київської області. Передаю привітання своїм командирам з 10-го арсеналу інженерних військ. Бажаю, щоб в наступному році не було війни, все закінчилось, було чисте небо, всі живі, здорові. Хочу привітати з Новим роком своїх батьків, рідних, близьких, сестру, щоб побистріше все це закінчилося, щоб вже не було війни, щоб люди зажили як раніше. Доброго дня, я Микола з Рівненщини. Привітаю всіх з вас з Новим роком, бажаю всім щастя, здоров'я, ну і самого найкращого, і саме головне, щоб був мир. Ну і щоб саме головне, щоб не було війни, а то все переживемо. Мене звати Любомир, хочу передати привіт Івано-Франківську область. Ватинський район, село Підкамень. Жінці, дитині, мамі, бабі, тату, ну всім. Всім, хто мене знає, всім привіт. Це є наше. Ми маємо тут тримати і будемо тримати. І втримаємо. Це є наша країна, наша земля. Хочу привітати всіх земляків Вінниччини, всієї України з наступаючим Новим роком. Бажаю їм всім щастя, здоров'я, міцного здоров'я. І хочу, щоб на даний час, у наступному році, щоб настав уже мир. І ми все зробимо для того, щоб він був. Хоч і в нас зараз нелегкий час, але ми все робимо для того, щоб все було добре. Сонце те моє ясне. Чорна Надія Володимирна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, ясного неба, ясного сонця. І щоб у вашому житті було все найкраще. Я вас дуже сильно люблю. І дуже сильно скучаю. Ждіть, я скоро вернуся домой. Я, Корись Юрій Миколайович, хочу передати всій Полтавській області великий привіт із зони АТО. І хочу пожелати у наступному новому році дуже багато всім щастя, здоров'я. Та й на цю війну не попасти. І щоб це було у всіх нормально. І хочу поблагодарити, хто допомагає з гуманітарною допомогою, основному Кобиляцький район. З наступаючим Новим роком! А своїм тернопільчанам дякуємо за те, що вони нас не забувають, тернопільчан, що вони нам дають дуже посильну допомогу. На протязі цього періоду часу більше, ніж із Тернополя, із Тернопільської області, я волонтерів не бачив. Практично забезпечують нас і продуктами харчування, і теплим одягом. І великий їм за це дякую. Свою родину хочу привітати з наступаючими новорічними святами. Ну, побажати їм всього доброго, скажімо, миру, злагоди в сім'ї, здоров'я, ну і веселі їм всім свят. Ну, плануємо зустрічати Новий рік на блокпостах, опорних пунктах, додому ми ще поки не збираємося, вже для цього і ми придбали собі ялиночки, одінемо костюми Діди Морозів з командирами і поїдемо до солдат на блокпости, опорні пункти, разом з ними зустрічати на рік і різдвяності. Якийсь святковий стіл буде? Ну так, звісно. Буде солдатський стіл. Передаю всім привіт з Новим роком. Кого знаю, кого не знаю. Щастя, здоров'я, щоб всі вернулися живі. Слава Україні! Я Вінчук Андрій Валерійович, передаю привіт із зони АТО, військовій частині А-1333 своїм командирам. Бажаю і вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Своїм близьким, мамі, баті, сестрі, бабуні і хто мене знає. В Хмельницькій області, Шептівському районі, передаю привіт. Мінімальний праздник у кожного чоловіка в душі буде, все по-бойовому. Це праздник із праздником, вже положить сторону і празднувати, це неправильно. Праздничне настроєння у кожного чоловіка буде в душі, це ясно. Вам нам Сергій Григорійович допоможе, ну, на бойовому дежурстві щось поділиш. Ну да. Так що це що страшного.